Справа на $1 мільйон. Заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака та його родича Ігоря Авдієнка звинувачують у вимаганні $1 100 000. Обох затримали напередодні під час отримання частини хабара майже $500 000 поблизу одного із супермаркетів столиці. Потім обшук провели вдома у Гримчака. Гроші, за версією слідства, готувалися на хабар до Мінкульту, щоб начебто вирішити питання забудовників. Подробиці гучної справи далі в сюжеті. Біла сумка з пачками доларових купюр – це і є нібито частина хабаря, яку мав отримати Юрій Гримчак. Правоохоронці кажуть, стежили за ним місяць, а підозра у скоєнні злочину з'явилася під час розслідування справи побиття Тетяни Чорновіл. В ході розслідування побиття Чорновіл перевірявся на причетність до чинення злочину особа, яка безпосередньо підозрюється нами про причетність до побиття. Коли її документували, отримали інформацію, що вчиняється новий злочин. Під час документування цього злочину виявилося, що до нього причетний Гримчак. І відповідно зреалізували. Це новий злочин, який не пов'язаний з самим фактом події побиття Чорновіл. Але він виявлений під час розслідування. У ГПУ заявили, що Гримчак вимагав хабар за вплив на чиновників Мінкультури та КМДА. Високопосадовця та його помічника затримали під час отримання майже $500 000. Першу частину хабаря у розмірі $600 000 йому передали раніше. Адвокат підозрюваних заявила, гроші, які нібито правоохоронці знайшли під час обшуку, не справжні, а сувенірні. Взагалі не схожі на гроші, це більш схоже чи на іграшкові гроші, чи на сувеніри. Ну, такі, знаєте, яскраво зелені такі купюри, нібито. І такі тверденькі, як оце в монополію грали. Вражена арештом чоловіка дружина Гримчака Юлія і впевнена, він не винен. Розповідає про нахабний обшук вдома. Копирсилися в моєму більї. Перебирали кровать, дітей кровать, мою кровать. На балконі перевернули абсолютно все. Я зараз не хочу сказати, що дії були неправомірні. Я просто хочу розказати це по-людськи, як це відбувається взагалі, коли в тебе в смітнику абсолютно чужа людина перебирає сміття. Ну, тобто це таке приниження, що я в житті ще такого не... У мене чоловік 30 років політики, то у нас такого ще ніколи не було. Жінка каже, ніяких хабарів не бачила і бідкається. Після арешту чоловіка взагалі не матиме на що жити. У нас є сьогодні на сьогоднішній день виключно тільки трьохкімнатна квартира, у нас навіть машини нема. Про які гроші, які там можуть бути вилучені у нас, я взагалі не розумію. Більше того, в мене зараз гроші залишаться десь до кінця місяця. А далі, якщо Юрію Миколайовичу не виплатять заробітну плату, виходить, що мені потрібно все кидати і йти працювати. Поки слідство інкримінує Юрію Гримчаку та його помічнику шахрайство у особливо великих розмірах. Їх арештували і вже завтра мають обрати запобіжний захід. Якщо провина буде доведена, їм загрожує від 5 до 12 років в'язниці із конфіскацією майна. Наталя Барська, Володимир Задирака, Заман, АТР.